Вони припливли і почалося. Росія знову б'є по Сирії, але тепер не тільки бомбами, а й крилатими ракетами. Місяць через усю Європу кораблі Північного флоту Росії пливли до Сирії ніби для патрулювання, але тепер розпочали воєнну операцію. Фрегат «Адмірал Григорович» провів запуск крилатими ракетами. Уперше Москва застосувала для бою авіаносець «Адмірал Кузнєцов». Напередодні один із російських літаків розбився, коли приземлявся. З Сирії корабель дістався зі складнощами і вимушеним дозаправлювання. Тепер Москва твердить, що всі атаки успішні, поцілювали лише позиції терористів. Натомість сирійська опозиція заявляє, розбомбили мирне Алеппо. Вперше після кількох тижнів тиші, саме сьогодні місто знову атакувала невідома авіація. Міжнародні спостерігачі повідомляють про щонайменше трьох загиблих.